Прогноз погоди на четвер, 12 жовтня. Схід сонця 7 година 5 хвилин, захід 18 година 11 хвилин. Місяць у раку, 23-я місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -2,2. В Миколаєві був зафіксований у 1949 році, а найвищий – +24,3 у 1995 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 12 жовтня 2017 року, у Миколаєві та області мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 765 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 56%. В Миколаєві нічна температура +10 градусів, а вдень +18 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +8, +11 градусів, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках +16, +19 градусів.